У Кропивницькому змагалися рибалки. На березі річки Сугоклея провели перший обласний фестиваль для рибаловів-любителів. Цього року участь у змаганнях взяли 29 учасників. Хто спіймав найбільше риби, дізнавайтесь з сюжету Інни Примак. Це учасники цьогорічного риболовного фестивалю. Ловити рибу почали о 9:30. Ловлю риби поплавцевою вудкою, значить, для всіх бажаючих. Сьогодні ми спочатку провели невеличкий майстер-клас по ловлі риби поплавцевою вудкою. Значить, після чого ми провели жеребкування. От кожен отримав свій сектор і дали годину людям на підготовку. Після чого зараз 3 години проходить активний лов риби. Підготовка до змагань одразу розпочалася з замішування прикормки та інших компонентів для риболовлі. У зв'язку з стартом одразу багато прикормочного матеріалу пішло у воду, тобто трошки пошуміли. І в зв'язку з цим рибка, я так вважаю, і дай Бог, щоб це так було вірно, рибка трошки відійшла, але прикормка дуже смачна. І сподіваємося, що чуть пізніше рибка до нас підійде і будемо продуктивно ловити. І може навіть на результат якийсь призовий. Першу рибу я піймав свою в 3 роки, це була плотва. Я дуже люблю рибалити, і усі, які змагання проходять, я усіх беру участь. Секрет в тому, щоб був маленький поплавок, все правильно огружено, та маленькі крючки дуже острі, та щоб наживка була жива. Згідно умов фестивалю, рибалки працювали 3 години. О 12:30 почався процес зважування улову кожного учасника. Висипай, натягувай просто садок і висипай. Возьми за останнє кольцо і розтяни садок. І підніми вверх останнє кольцо просто. 55 грам. Зловом випустю. Це спортивна риболовля, рибу потрібно випускати. Клювала йоршики і та інша мілка риба. Готувався на одну рибу, не вийшло. Переможцем фестивалю став Едуард Чоботар. Його улов 555 грамів риби. Рибалка отримав кубок, медаль та знаряддя для риболовлі у подарунок. Ніхто не очікував такого результату, тому що риба не клювала. Доводилось шукати глибини, прикорми, снасті. Щось вийшло, щось ні, але емоції лише позитивні. Перший фестиваль тривав до 14-ї години. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.